За 8 місяців після смертельної ДТП поліція нарешті провела слідчий експеримент, який допоможе встановити обставини смерті журналіста Юрія Яцюка. 26 листопада у селі Струмівка правоохоронці провели слідчий експеримент. Поблизу ресторану «Білочка» відтворювали обставини ДТП, яка трапилася 8 березня цього року. Тоді автомобіль на смерть збив журналіста Юрія Яцюка. Його знайому, яка разом з ним переходила дорогу, госпіталізували до лікарні. Вона через 8 місяців після ДТП досі перебуває на лікарняному. Юрій Яцюк та його знайома Галина переходили дорогу неподалік від пішохідного переходу. Після аварії водій автомобіля Андрій журналістам розповідав, що їхав зі швидкістю 60-80 км за годину. Він зазначив, що людей, які переходили дорогу, не побачив, бо його засліпило світло зустрічних машин. А ви з якої швидкістю скільки їхали? Я не дивився. Кілометрів 60-80, от в такому. Ну як ви його не помітили? Чи він якось вискочив? Як це? Зустрічний поток, дуже багато машин їхало. Дуже багато машин і світло. За мною он, товариш їхав. І він нічого не видно. Світло не було. Чи було? До слова, нині водій говорить про те, що рухався зі швидкістю 50-60 км за годину. Тож, якщо уявити, водій рухається зі швидкістю 50-60 км за годину. Йому назустріч рухаються автомобілі з включеними фарами. Якщо він уважно дивиться на дорогу, чи побачить він пішоходів, які її переходять? На це питання і мав дати відповідь слідчий експеримент, який проводили на днях. Для того, аби провести слідчий експеримент, необхідно, аби погодні та кліматичні умови освітлення були максимально приближені до тих, які були в момент аварії. Тож слідчий експеримент проводили не в дощовий день, в темну пору доби, а на частині траси, де трапилося ДТП, вимкнули освітлення, бо на момент аварії його не було. Окрім того, взяли аналогічну машину та статистів, які відтворювали рух пішоходів. Адвокат дружини Юрія Яцюка зазначив, що слідчий експеримент таки встановив, що при такій швидкості, якщо бути уважним, пішоходів помітити можна. Пройшов нарешті довгоочікуваний слідчий експеримент. Пройшов в рамках чинного законодавства. Технічно виконано було максимально наближено до тих обставин, які сталися, на жаль. От, і в процесі у мене особисто виникло багато запитань до свідків, які коментували певні речі. Залишається на тому, що дві позиції. Це все-таки це доведе ще, я думаю, експертиза в майбутньому, що дорожньо-транспортна пригода сталася в силу перевищення швидкості. Раз. І просто неуважності, елементарної неуважності водія, тому що при проведенні тільки що експерименту було видно, що все-таки силуети, ноги і силуети людські при всіх зазначених позиціях було видно. Це наближає нас в будь-якому випадку до логічного розв'язки цієї кримінальної справи. До слова, слідчий експеримент провели лише через 8 місяців після смертельної ДТП. Дружина Юрія Яцюка та адвокат говорили про зволікання слідства. Лише після розголосу за кілька тижнів важливий слідчий експеримент, який дозволив встановити важливі обставини ДТП, таки провели. Марія Петрочек, Дмитро Кудик для новин на часі.